Слава Україні! Розпочалась 541-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних та 53 авіаційних удари. Здійснив 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось 33 бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Це, зокрема, Вильчики, Миколаївське Чернігівської області, Покровка, Новодмитрівка, Рясне Сумської області та Охримівка, Мала Вовча, Бударки, Строївка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Синьківки Харківської області. Завдав авіаційних ударів в районах Петропавлівки та Кучерівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнало населені пункти Дворічна, Куп'янськ, Кучерівка, Курилівка, Крохмальне Харківської області та Надія Луганської області. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Тернів, Ямполя, Сіверська Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали близько 20 населених пунктів, зокрема Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Спірне, Зварівка, Федорівка, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Богданівки та Білої гори Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Васюківки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад 20 населених пунктів. Серед них Іванівське, Часів'яр, Предтечене, Північне, Залізне, Дружба Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Керамік Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Новокалинова та Авдіївки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, серед них Новобахмутівка, Очеретине, Бердичі, Степове, Новоселівка Перша, Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, зокрема Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Костянтинівка, Антонівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі Урожайного Донецької області та Новодарівки Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, серед них Водяне, Богоявленка, Вугледар, Причистівка, Велика Новосілка, Урожайне Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Роботине Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад 25 населених пунктів, серед них Новодарівка, Левадне, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Залізничне Запорізької області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів, серед них Антонівка, Зеленівка, Комишани, Дніпровське, Херсон, Велетенське, Томина Балка Херсонської області та Куцуруб Очаків Миколаївської області. У населеному пункті Першопокровка тимчасово окупованої Херсонської області російські загарбники організували так звану ініціативну групу батьків з числа місцевих колаборантів з проросійськими поглядами. Ці колаборанти тиснуть на вчителів місцевої школи з вимогою розпочати навчання для близько сотні дітей із Першопокровки та сусідніх населених пунктів за російською шкільною програмою. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та 2 по зенітно-ракетних комплексах противника.
Також нашими захисниками знищено 2 ворожих ударних гелікоптери К-52 та 4 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 4 артилерійські засоби на вогневих позиціях, 2 склади боєприпасів та 1 станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 460 російських окупантів, знищили 3 танки, 12 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, 2 вертольоти, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 17 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!